Кордон на замку. Цієї ночі Фінляндія закрила половину пропускних пунктів на кордоні з Росією. Усе, аби зупинити потік нелегальних мігрантів з країн Близького Сходу та Африки. Їх росіяни, попри домовленості, пропускають без належних документів. Тож, чи планують збільшити кількість закритих пунктів пропуску на кордоні? Про це у матеріалі Тетяни Лугунової. 4 з 9 у ніч на суботу рівно о півночі Фінляндія закрила майже половину пунктів пропуску на кордоні з Росією. Попередньо на 3 місяці, тобто до 18 лютого наступного року. Відповідне рішення уряд ухвалив кілька днів тому. Фінляндія закриває свій східний кордон з Росією. Уряд вирішив повністю закрити пункти пропуску Ваалима, Нуа-Яма, Іматра та Нірала на сухопутному кордоні між Фінляндією та Росією. Будь-який перетин кордону на цих прикордонних станціях буде заборонений. Закрити східний кордон фіни вирішили через нелегальних мігрантів. Вже кілька місяців прикордонники фіксують різке збільшення кількості шукачів притулку з Іраку, Сомалі та Ємену. Люди прибувають транзитом через Росію, попри відсутність необхідних візних документів. У фінському уряді підозрюють, це може бути організована акція. Очевидно, що російська влада сприяла людям у перетині кордону з Росії до Фінляндії. Цілком можливо, що така форма незаконного в'їзду, яку ми зараз спостерігаємо, може швидко набрати обертів. Східний кордон Фінляндії також є зовнішнім кордоном Шенгенської зони, Європейського Союзу та НАТО. Фінляндія готова протистояти будь-якому типу гібридних операцій разом з нашими партнерами та союзниками. Ми сподіваємося, що незабаром тиск на кордон зменшиться, і ми зможемо знову відкрити прикордонні пункти, які є важливими для багатьох сімей, дипломатів і транзиту необхідних товарів. Потік нелегальних мігрантів з Росії президент Фінляндії обговорив зі своїм німецьким колегою. Обидва лідери вважають, що Москва навмисно використовує біженців з метою дестабілізації Заходу. Росіяни традиційно все заперечують і закликають не закривати кордон. Хочеться сподіватися, що здоровий глузд переможе і Гельсінкі відмовляться від деструктивних ідей повного закриття кордону. Це призведе до нових ліній розмежування в Європі. Опцію повного закриття кордону у разі погіршення ситуації влада Фінляндії справді розглядає. Про готовність оперативно закрити прикордонні пункти заявили інші країни, що мають кордон з Росією, зокрема Естонія та Норвегія. Тетяна Лугунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.